Шановні глядачі, запрошую до програми «Столиця». Сьогодні Україна дізналася ім'я людини, на сумлінну та ефективну роботу якої покладають великі надії практично всі українці. Мова йде про директора Національного антикорупційного бюро, яким став Артем Ситник. Про роль самого очільника, так і усього органу ми будемо говорити далі з гостем студії. До нас завітав Олег Барна, народний депутат від партії «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Вечір вам добрий. Бажаю здоров'я. Отже, як завжди, нагадую, що ви так само маєте можливість приєднатися до нашої розмови зі своїми запитаннями. Тема корупції для вас завжди актуальна. Завжди отримуємо від вас багато запитань, тому, будь ласка, сьогодні ми на них також чекаємо. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Олеже Степановичу, Артем Ситник, що знаєте про цю людину і чи можете сьогодні сказати, що боротьба з корупцією в Україні в надійних руках? Щоб я не знав про цю людину, це не дасть того результату, який очікує весь народ. Тому я можу сказати тільки одне, що по результатам діяльності в найближчий час покажемо і побачимо, що він вартує і як буде працювати. Тобто перші розкриті справи, доведення їх до кінця, це буде індикатором того, що обрала комісія з наших моральних авторитетів, які призначав, кажуть, і Верховна Рада, і Кабмін, і Президент. І вибір Президента з цих двох претендентів. З чим пов'язані такі трохи песимістичні настрої щодо діяльності антикорупційного бюро? Ну, ви кажете, що не дасть ефект. Я не сказав, що не дасть ефекту. Я сказав, що моє бачення, яка б людина гарна не була, чи для мене, чи для іншої, чи мій колега, питання стоїть в тому, якщо він знайде посаду, він повинен відповідати посаді. І, відповідно, виправити надію, не мою тільки, а надію всього народу. Тому що народ на антикорупційне бюро покладає дуже великі надії, сподівання. Тому мова йде про те, що по результатам роботи можемо говорити про ту чи іншу людину. Слава Богу, картинок, обіцянок, цяцюнок ми вже набачили, в тому числі на Майдані. Ну, на превеликий жаль, пройшов рік, і ті політичні лідери, що обіцяли з трибуни Майдану одне – що влада від народу, що адміністрації будуть призначатися із погодження Майданом, що міліція буде з народом і так далі. Ну, на превеликий жаль, не в повній мірі справдилося. Тому давайте приходимо більш до таких прагматичних, практичних рішень. Час покаже. Час покаже. Дивіться, але мені так само цікаво, ми ж пам'ятаємо, було майже 190 кандидатів на цю посаду, так? Кілька місяців тривав відбір, різного ступеня, різні консультації проводилися. Зрештою, сьогодні було призначено директора антикорупційного бюро. І, ну, от такий маленький факт. Ну, тут дуже важливо, так? Нам так розповідали, що це має бути така бездоганна людина. От Артем Ситник, як партнер юридичної фірми, він заробив за минулий рік 24 тисячі гривень. Тобто, уже зрозуміло, напевне, що не все так чисто. Я вас зрозумів. Я хочу вам сказати тільки одне, що порядність, яка була в першу чергу пріоритетом на цю посаду, ну, а далі вже професіоналізм, далі йде вже патріотизм, і четверта П, на що я завжди наполягаю, це принциповість. Мати в собі рішучість, принципово приймати серйозні рішення, відповідальні рішення і брати на свою відповідальність. Тому порядність на даний час дуже, дуже дороге задоволення, тому що корупційний цей вік, злиденний вік часу, утриматися від солодкого хабаря, подачки, коли нуждається в цьому сім'я, родина, ну, це мати треба мати серйозну силу волю. І якщо це відповідає дійсності тим правдивим деклараціям і так далі, то це дійсно має бути вольова людина. А інше нехай розсудить Бог. Так само важливо, ну, тобто, особа очільника бюро дуже важлива, але так само важлива і команда. Ми пам'ятаємо, що там буде працювати там кілька сотень людей. От які давайте, я не хочу загадувати говорити наперед, краще говорити навіть на інші теми. Просто тільки одне хочу сказати, що місію з цього робити не потрібно. Тому що якби в нас нормально працювала прокуратура, міліція і суди, і антикорупційне бюро не потрібно було. А що стане, як воно не запрацює? Тому давайте просто, нам треба нищити корупцію кожен в собі.
Для цього потрібно дуже прості речі. Не брати хабарі і не давати хабарі. Якщо від вас вимагають, давайте звертатися до відповідних структур підрозділів, порядних, чесних людей, і відповідно ловити чиновників на хабарі. Тільки таким чином можна знищити хабарі. Ну, дивіться, зараз будемо детально про це говорити, але у нас вже є запитання від глядачів. Давайте їх слухати. Вечір добрий. Добрий вечір. Добрий. Бажаю. Ірина, і вашому гостю дуже добрий вечір. Добрий вечір. Ну, у мене буде не один вопрос, а несколько, якщо ви дозволите. Лаконічно, будь ласка. Ну, лаконічно, є. От, перший вопрос. Смотрите, от, якщо б вмісто створення цього антикорупційного бюро, так, Минфину дали возможность заниматься, значит, вопросами антикоррупции. Так, как вы думаете, это было бы эффективно? Это первый вопрос. Второй вопрос. Давайте создадим аллею президентам нашим всем. И начнем с Кравчука. Вот, Кравчуку поставим Кравчучку. Я не думаю, короче, ой, Кузьме там поставим, значит, там, я не знаю, там, пачку сигарет, еще что-то. Начните с них. Вот. А вот антикоррупционное бюро, это дальше, второй, борьба с коррупцией. Значит, давайте уберем всех этих вот, ну вот, я знаю, что вот у нас на Позняках в Киеве, я с Киева звоню, вот так, значит, у нас на Позняках ступенька на переходе стоит 60 гривен, вот. Давайте з цього почнемо. Угу. Ми вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли. Дякуємо вам за дзвіночок. Зараз будемо відповідати. Перше питання я не почув. Про ефективність. Я якщо теж не дуже зрозуміла, там певно, ми погано почули. Ну, давайте відповідати на те, що... Ну, що ефективність почули? Діяльності, значить, бюро і так далі. Давайте будемо покладати на керівника, який його організує. Другий момент, що в будь-якому випадку одноособово це не вийде. Суспільство має само почати боротьбу з корупцією, а не чекати, поки це зробить хтось за нього. Тому що ті надії, сподівання, коли ми вчили, точніше сподівалися, що от прийшла одна революція, щось має змінити, друга прийшла, щось має змінити, перешті одні йшли на Майдан, другі не йшли на Майдан. Питання в іншому. Не робить влада, давайте робимо самі. Якщо влада не хоче чути людей, значить треба зробити, щоб влада їх відчула. Друге, алеї Кравчука, Кучмі і так далі, ну, вважаю, що їм не алеї треба ставити, думаю, що їм треба камери готувати. Та й всім решта. Кравчука за те, що здали інтереси України, ядерні інтереси, за розбазарення Чорноморського флоту і дуже багато гравців, я думаю, назбирається. Кучма сам своє вартує, до речі, сам наш, кажуть, відомий один з олігархів, заявив на комітеті відповідної Верховної Ради, що носив відповідно Кучмі, чи його там Пінчуку зятю, взятки за придбання того чи іншого об'єкту державного. Тому оце питання все має бути, кажуть, належним чином розслідувано, і головне доведено до кінця, і повинно відповідно бути покарано. Це стосується всіх високопосадовців, починаючи із Києва, закінчуючи областю. У нас наступне запитання. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Добре. Добре. Скажіть, будь ласка, а як наш антикорупційний бюро кореспондується з нашою Конституцією? В нашій Конституції передбачено інші правоохоронні органи. Це міліція, або як ви намірені її назвати, поліція, служба безпеки, прокуратура та і суди. А антикорупційного бюро такої силової структури не існує в Конституції. Це перше питання. І друге питання, скажіть, будь ласка, ви кажете, що Кравчук здав інтереси України. Так, це можливо здав. А Турчинов не здав інтереси України, як віддав Крим? Дайте, будь ласка, відповідь. Ну, дякую за питання, добродій. Давайте, кожен буде задавати питання і буде згадувати, що я когось ще не згадав. Я відповів на те, які сказали. Це стосується всіх без винятку. Незалежно від політичної, релігійної, національної чи іншої приналежності, в тому числі і статевої. Хто порушив закон, хто дерибанив країну, хто замішаний в корупційних схемах, повинен відповідати. Якщо цього не буде, значить антикорупційне бюро буде мати нульовий ефект. Воно створено на підставі закону України, депутатами, прийнятими попереднього скликання. Тому давайте просто-напросто
робити те, від чого сподівається, кажуть, народ. Дивіться, але якщо я не помиляюся, можу помилятися. Якщо помиляюся, виправіть мене, що законом передбачено, що антикорупційне бюро буде працювати там з чиновниками першого і другого рангів, так? А як же з найвищими чиновниками країни? Хто ними займатиметься? Ну, перший чиновник першого рангу – це відповідає і депутат Верховної Ради. І прем'єр, то, і… Так. Ну, по решті, якщо будуть регіональні регіональні структури, там теж будуть займатися відповідними чиновники. Але ще я можу сказати, що не треба робити панацею з цього антикорупційного бюро. Потрібно, щоб запрацювала вся правоохоронна система в цілому. Тому що сам факт оцього корупційного бюро, антикорупційного, яке б воно гарне і золоте не було, якщо не буде належним чином очищена судова система, ефективність буде нульова. От, наприклад, і Конституційного суду. Що він може винести, яке законодавче правильне рішення, якщо більшість членів Конституційного суду приймали за Януковича антиконституційне рішення, яке призвело до узурпації влади. І вони зараз є взірцями судової системи. Це взагалі нонсенс. Ну, то фактично якраз ми і говоримо про те, що розпочинати корупцію потрібно якраз із силових структур, із правоохоронних структур, тому що якщо не подолати корупцію в судах, то що б кожен з нас не робив, саме воно буде розбиватися. Саме так і всіх. Це мається на увазі і суди, і прокуратура, і міліція, і чиновники вийшли. Розумієте, питання в тому стоїть, що пріоритетніше. Чи рятувати зараз від нерядивого судді, чи рятувати державу від високопосадовця Кабінету міністрів, який розкрадає там десятки мільйонів або мільярди. Тобто, давайте не будемо, кажуть, зараз гадати те, що ми не знаємо, гадати на цій кавовій гущі. Питання стоїть дуже просте. Зараз йде ряд серйозних проблем в державотворенні, прийнятті відповідних рішень органів виконавчої влади, які становлять досить серйозні питання для нашої життєдіяльності. До ряду проблем зараз повернемось після запитання від глядачів. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий. Ігор Степанович, Київ. Пане Барна, спочатку репліка. Ви знаєте, ви мене здивували сьогодні, дивлячись на ваш досвід життєвий великий і патріотизм, якому я не сумніваюсь. Ви так просто корупцію окреслили. Ну, ви не давайте, ви не беріть, все буде гарно. Ну, про що ви говорите? Невже ви не бачите, що корупція битова, там гаїшник наш пресловутий взяв там 100 гривень, і корупція, яка на верхніх ешелонах влади, коли вже там мільярди йдуть, то це, як кажуть, дві великих різниці. І питання, скажіть, от, чи ви не бачите от ці схеми? Що треба робити зі схемами корупції? Дякую вам. Значить, дивіться, добродій, з великою повагою до вас, але я хочу вам сказати, що корупція вищої ешелони влади починається саме з побутової корупції, тобто самої свідомості людей, які думають, що давайте почнемо боротися корупцію від когось, тільки не від мене. Отам корупція і починається, що під час виборів роздають гречку, люди продаються, далі ті продажні чи не продажні, ті корупційні злодюги проходять до влади, завдячуючи продажним людям. І потім вони приходять чи на посади міністрів, чи Верховну Раду, і потім ми дивимося, чому дерибанять цю країну. Тому, розумієте, я ще раз кажу, корупцію повинні боротися всі. Ну, але якщо від того, питання... що ми перестанемо давати хабарі, ось ті, хто вже без них не можуть жити... Воно ж нічого не зміниться від того, що я не даватиму лікарю, чи вчителеві, чи даїшнику. Схема на митниці як все, працювала, давайте так і працюватиме. Так, все міняється, і схеми на митниці теж можуть змінитися. Питання, було би бажання і була би воля людей самих це зробити. Тому що якщо правоохоронні так, людей, органи... Чи президента, прем'єра, не знаю кого ще. Ну, ясно. Давайте так поговоримо тоді, звідки починається корінь. Я так зрозумів. Ну, давайте, три пункти, від чого походить корупція. Взагалі, в тому числі державного рівня. Перше, це кадрове питання. Тобто, чиновник, який сенс проводити антикорупційну діяльність, якщо чиновник не заінтересований цьому, так чи ні? Тому давайте, звідки беруться такі корумповані чиновники? Призначили на посаду по квоті партії. Далі, купив посаду. Раз купив, значить, треба що відбити. Раз партія призначила, значить, перед ними зобов'язані, а не присязі і народу. Далі, блат, кум, сват, а золота молодь. Пашинський, третій, четвертий свого сина влаштував. Що, найкращий, наймудріший?
ну, не кажучи про липових дипломах, що навіть не були спеціалістами. Звідки взялися ті дипломи і що дотепер не покарані. Більше того, є ряд порушень відповідно виборчого законодавства під час виборів. Про це все говорили, дотепер справи не доведені до кінця. Mm-hmm. От і маєте кадрові питання. Припустимо, всі чесні і порядні на кадрах. Починається другий етап боротьби з корупцією. Це має бути законодавство всіх сфер діяльності антикорупційне. Тобто в ньому не має бути ризиків корупційних. Тобто такі закони, які приймає Верховна Рада. Так, на комітеті протидії корупції ми розглядаємо законодавство, все законодавство переглядаємо щодо наявності в нього ризиків. Виключаємо ці закони. Є багато різних законів, які мають скриті факти корупції, зокрема в земельних відносинах. Ми їх відволюють. Певні політичні сили лобіюють цей закон. Кажу, от землю повернути громадах. Тільки там не написано і не каже ніхто, що ці землі громадам будуть повернуті, нібито, але розпоряджатися вони будуть через рік аж, а до цього дерибань. Але тут масовки людей роблять. Ну і багато інших питань. Хтось за цим стоїть. І третій момент. Припустимо, законодавство теж позбавлено ризиків. Але якщо виникає якесь законодавство, яким керується державний чиновник будь-якого рівня, по яких живе, по законах, по яких живе держава і суспільство. Це сфери діяльності сімейних відносин, цивільні відносини, кримінальні відносини, ну, всіх. І третій момент. Сам процес боротьби з корупцією. От маєте правоохоронну систему. Суди, міліція, прокуратура. Там треба поставити відповідних людей, які боролися без цих систем. Тобто, якщо корумпованого чиновника зловили, його треба відповідно садити, карати і так далі. Звідки і як це взяти, якщо зараз ще не суди ті ж самі, які були. Міліція, самі бачите, реформування за рік часу не прийшло, прокуратура зараз щось намічається робити. Тому, бачите, це питання досить широке. І ще раз кажу, без участі громадськості, самих простих людей, які зробили Майдан, які посадили цих чиновників в крісла, і якщо люди бачать, що чиновник, якого посадили в крісло, не може справитися з цими завданнями, які поставив Майдан, за які пролилася кров, і більше того, цей чиновник бачить, що він не може справитися з боротьбою корупції, але не ступається з цієї посади, значить його треба звідти гнати в три шиї. Тому ми повинні всі об'єднатися. Слухаємо запитання від глядачів. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Говоріть. Запитання таке. Скажіть, будь ласка, чи зможе антикорупційне бюро примусити тих посадових осіб, які зобов'язані це зробити, призначити на посаду голову антимонопольного комітету і голову фонду держмайна? Дякую. Дякую. До речі, чому антикорупційне бюро? Ці посади давно мають бути призначені. Питання в іншому. Кабінету міністрів. Чому вони дотепер не призначені? Значить, комусь це вигідно. Тому давайте, я ще раз кажу, не робіть місію з однієї людини. Бо врегулювати всі відносини може Бог. От Ісус Христос і той його розіпняли. Я ще раз кажу, народ повинен повністю контролювати владу. Якщо влада не спроможна відповідно виконувати свої функції, покладені народом, значить вона має бути усунена. Кабінет міністрів не справляється, будь ласка, відставку. А ні, будь ласка, працюйте. Ну давайте от на цьому конкретному прикладі ви порадите, розкажете механізм, як народ може вплинути на те, щоб кабінет міністр призначив очільників як антимонопольного комітету, так і фонду держмайна. От як? Та дуже просто. Значить, робиться відповідно звернення. Зробимо депутатської групи звернення. Прем'єр-міністр має прозвітувати або виконати цю дію. Не виконує, значить, враховуючи ті ряд скандалів, які є, реформи не виконуються і так далі. Я думаю, він має уряд піти в відставку. Якщо уряд не хоче йти в відставку, значить, повинна Верховна Рада проголосувати за це. Якщо Верховна Рада не проголосує, шановні, нема що чекати. І Верховну Раду гнати. От і все. Ну, президент обіцяв нам кадрові рішення на найвищому рівні ще на початку березня. І анонсувалося, що після того, як Україна отримає транш від МВФ, ці кадрові рішення будуть. Ми так їх і не дочекалися. Ну, кадрові рішення, які залежать від президента, це призначення голів обласних адміністрацій, будь ласка, це вже виконується і робиться. Питання інше, що є кадрові рішення, які приймають по органи виконавчої влади Кабінет міністрів, це зовсім інше. А подання голови уряду хіба не президент робить? Ви зачепили дуже гарне питання.
робить президент. Але ми забуваємо один момент, що є і Конституція, і результати політичних виборів. І, на превеликий жаль, все населення і нашої країни бачили, що вартувала діяльність попереднього уряду. Перші дні після Майдану, перші місяці після Майдану до обрання нового уряду. І, на превеликий жаль, я так вважаю, далі проголосували за ту саму політичну силу і тих осіб, про які і згадувалися тут. Ну, але, вибачте, як політична сила набирала найбільшу кількість голосів в парламенті по партійних спитках. Відповідно, вона і зобов'язана представляти прем'єр-міністра. Тобто у президента не було вибору? Президент, більше того, прем'єр-міністр, точніше, Яценюк зайняв посаду прем'єр-міністра шляхом політичного шантажу. Це на мою думку. Угу. І те, як зараз відбувається, буде, люди повинні зробити з цього прикладу висновку. Здатний він це, кажуть, виконати. Ну, в мене, відповідно, об'єктивне судження з цього прикладу дуже багато, його неефективності роботи. Угу. Я більше можу сказати, що Яценюк не та особа, що він взагалі не є реформатор і ніколи реформ не зробить. Що ця діяльність імпотентська, чи як її назвати, не здатна перетворити країну. Тому що, зайнявши посаду прем'єр-міністра шляхом політичного шантажу, далі балабовим приймається не то, що бюджет, який потрібно державі, а далі підробляється, популізмом виманюються лише кредити і далі говориться, значить, оце все, на що він здатний. Жодної економічної реформи, реальної реформи, ні податкові схеми, ні економічні, ніде нічого немає. Є важелі і у парламенту, вони складні, вони непрості, але є важелі і у парламенту вплинути на прем'єр-міністра? Вже неодноразово відносно цього питання говоримо, на превеликий жаль, фракція блоку Петра Порошенка не має більшості в парламенті, щоб диктувати свою волю. І це є вина саме теж виборців і людей. Є сподівання, що інші сили можуть прийняти рішення. Тому я дотепер перед цим сказав, уряд не справляється своєю діяльністю, повинен йти в відставку. Якщо він не хоче йти в відставку, значить Верховна Рада повинна проголосувати. Якщо Верховна Рада не прибирає більшості, щоб відправити нерядивий уряд в відставку, значить треба розганяти Верховну Раду і набирати нових людей. Але люди повинні задуматися, кого обирати на наступний раз. Давайте послухаємо глядачів. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Ви проголосували за закон, який регламентує, щоб державні службовці, які мають пенсії, щоб або вибирали державну службу, або пенсію. Скажіть, будь ласка, сільський голова, це є виборна посада. Як він повинен написати заяву про звільнення з посади державного службу? Дякую, я вас зрозумів. Посада сільського, селищного, міського голови прирівняна до державного службовця, скажімо, прирівнювання. Значить, другий момент – це виборні посади. Третій момент – буде також наданий і віковий ценз на обрання теж на посади, там не більше виборні, 65 років. Питання в іншому. Цей закон не є досконалий. Там потрібно взагалі робити зміни. Як я виступав в Верховній Раді, повинен просто зробити, напросто, градацію мінімальної пенсії і максимальної пенсії, так само і зарплати, що різниця між мінімальною і максимальною бути повинна не 20-40 разів, так як є зараз, а не більше 7 або 6 разів. І оцю різницю між максимальною, що буду ліквідувати, направити на збільшення мінімальних пенсій. Ліквідувати будь-які додаткові доплати за особливі заслуги за батьківщиною, там хто має Героя України і так далі, і тому подібне. Ні. Звання, герой, орден і так далі – це має бути тільки моральний стимул. Все, без всяких будь-яких винагород. Тому що ми знаємо, як багато з них і куплялося, а ті, хто люди морально йшли боронити край і так далі, вони, відповідно, за це проливали кров не за гроші. Ми повинні створити державу, де всі люди будуть нормально жити. Не повинні чиновник відрізнятися від простої людини. Де влада повинна служити народу, а не навпаки. Тому, знаєте, не треба видумувати велосипеда, просто взяти приклад, передовий досвід нормальних країн, і буде все гаразд. Це, власне, знаєте, проблема тієї першої причини кадрових питань, тому що до того часу, поки кожне таке місце буде золотим дном,
у нас і будуть призначатися, там куплятися ці посади, призначатися за якимись зв'язками. Ми вас вітаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Звати Микола Андрійович, я з Києва, пенсіонер. Я тут тільки що ваш гість сказав, що треба ще нову раду вибирати. Я согласен, вибрати не тільки треба по відкритим спискам, щоб, щоб партійні партії несли відповідальність, але щоб список, щоб ми своїх брали там дітей, як Пашинський і прочі. Оце в мене все. Алло. Я вас зрозумів. Відкриті списки – це які відкриті списки? Списки, які представить партія? А ви знаєте, так, як партія буде за гроші в списках ставити людей? Ну, але визначати, але визначати ну, хто буде в цих списках на перших місцях, будуть якраз і люди. Це і є суть відкритих списків. Знаєте, по тому дивитися, знаєте, рівняти приклад вибори партійних списках, як це роблять на Заході, угу. Я просто можу сказати, що це завідомо не то, що хибний крок, провальний крок. Тому що, що би в нас не робилося, нібито з доброї волі, воно закінчується не так. Чому? У нас відсутня політична культура, раз, і це правда. У нас відсутня політична відповідальність, політичний, і це правда. У нас відсутній політичний трибунал, суспільний політичний трибунал над політичними партіями, які не виконують зобов'язання. Тому говорити про це немає, кажуть, немає смислу. Більше того, зараз люди повинні бачити, кого обирають, повинні конкретно бачити, кого питати, кого вибрали. Якщо треба, то й кому морду набити. Дякую. У нас Коростень на зв'язку. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, до яких пір наше все чиновництво сидять по районах, по сільських радах? Це всі буквально зековці. І на одному місці. Звігів нема ніяких. Дякую. Нікуди не можна звертатися. До тих пір, доки ви будете їх вибирати. Будете вибирати таких депутатів, і голів сільських, районних, обласних рад. От до тих пір вони будуть сидіти. І будуть вами керувати, вас будуть обдурювати. Ну, але для того, щоб обрати інших, потрібен закон про новий закон про вибори місцевих рад. Ні, вибачте, ну при чому тут новий закон про вибори місцевих рад? Ну давайте, ну люди йдуть вибирати. Голосують за конкретну людину по мажоритарному, за конкретну партію. Вони бачать, хто є в списку партії, тої партії. Ну їм... В двері ніхто в одвірки не пхає пальці і не викручує їх. Добре, вони якщо голосують, в списку хіба, що... в партії є там людина, яка порядна, чесна, і ти хочеш за неї проголосувати, але наступною за нею стоїть людина, яка ти знаєш точно, що це корупціонер. Ну, злодій, аферист, злодій, бандит і так що далі. Що тоді робити? Дуже просто. Порядна, чесна людина в то кодло би не пішла. Партійним. Тобто ви своїх однопартійців, ви вважаєте, що... Давайте весь... так. Я йшов по першим мажоритарнику, і але мене висували. Але вийшла від блоку Петра Порошенка. Якщо мова йде про лояльність відношення до своєї фракції, то можу сказати, що вона мене, по-перше, найбільше задовільняє. Тому що це не біла секта, де всі, як сказав, так і всі мають голосувати згідно з ним. Нас приходять серйозні диспути, нас приходять серйозні обговорення тих чи інших законопроєктів. У нас лояльні відношення, кажуть усіх. Але давайте так, вибрали президента, ми повинні його підтримувати і вести справу, і підказати, якщо потрібно. Але це має бути єдина влада держава, яка щось має робити. Бо це двовладдя, яке було після помаранчевої революції, ми бачимо, до чого довело. І якщо ми бачимо, що зараз уряд пропихає законопроект про капіталізацію ще підприємств спиртової галузі, тютюнову вже роздерибанили, що там ще, Укрзалізниці, Лізоспі і так далі. Ну, це очевидно є дерибан тих залишків державного майна, якого неможливо допустити. Тому що, коли говорять про капіталізацію, і говорять, що капіталізація – більш ефективний спосіб управління державних, ну, я хочу спитати. Приватизували тютюнову галузь. Що зробили? Порізали тютюнові заводи. Приватизували що? Тернопільський комбайновий завод, що зробили? Порізали. Приватизували Львівський автобусний, що зробили? Порізали. Приватизували Ізюмський оптичний завод, ми їхали в зону АТО, розвалений, порізаний стоїть. Приватизували завод по виготовленню бронежилетів у 2012 році, порізали. А там бронежилети 6 ступеня захисту витуляли на японських приладах, станках. А тепер ми маємо результати. Суть не в суспільно-економічній формації нашої держави. Суть в тому, хто є керівник і менеджер підприємства. А це, що зараз робиться, доведення до банкрутства спиртову галузь,
шляхом адміністративного впливу на неї, то це тільки говорить про корупційні схеми діючого уряду, штучно довести рентабельне підприємство до банкрутства, щоб доказати, що їх треба приватизувати, і відповідно далі робити свою чорну справу. Я дякую вам на сьогодні. Нагадаю глядачам, Олег Барна, народний депутат від партії «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції, був першим гостем сьогоднішньої столиці. За кілька хвилин продовжимо і будемо говорити про війну, тож залишайтесь.